Наше служіння і перший псалом, який
кандидати звучить і має такі чудові слова: «У Христі межу Гавайна. Він життя в нас пробудив, щастя в нас благословляє, джерело від вічних сил. Як же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам. У зневіру не впадаймо, як прийде тривогий час, серце все йому віддаймо, і він спокій з неба дасть. Може, нас забули друзі, все відкриємо перед ним. Лиш Христос у земній дорозі, вірний дух усім святим». Не для того, щоб шукали довірні лікарства, у певних
гарних закладах, а для того, щоб славили Господнє ім'я. Якщо подивитися на історію прославлення Бога, власне, музикальними інструментами, духовими інструментами, які сьогодні ми бачимо перед своїми очима, є історія велика. І ось на різних подіях звучала труба, на різних подіях звучав, можливо, інший інструмент, але знову ж таки я вибрав той момент, де маємо приємне. Бо Бог не створив людину, щоб вона воювала на війні, звучала труба, будила людський слух, зосереджувала увагу для того, щоб шикувалися та готувалися до бою. Але скажу, що усі ці дійства, які були крім прославлення Бога, були наслідками, що людина не славила Бога. Отож, сьогодні ми маємо не то, що гордість, бо маємо ювілей, ми в смиренні, як апостол Павло говорить, ми увійшли сьогодні в працю інших. І ми вдячні Богу, усвідомлюючи, що знайшлися люди, які змогли, Бог через яких зміг діяти і використовувати тих, котрі хочуть славити Господа. Ми змогли на протязі чуть більше року знову відновити у нашій церкві служіння духового оркестру. Коли духовий оркестр переживав різні, можливо, історичні такі події, ми будемо дивитися і бачити історію, ми будемо слухати, але сьогодні я хотів би звернути увагу і подивитися, що труба, звук труби має історію і минулого, і прийдешнього. Я хотів би ще раз звернутися до того, як в книзі об'явлення написано, що закінчиться історія, брати, ті, хто хвалить Господа, ті, хто любить Господа, ті, хто чекає Господа, звуком труби ангела, котрий затрубить і звершиться у світі те, що люди бояться, а чого чекає церква, чого чекають вибрані Богом, звершиться підхоплення церкви і зустріч на повітрі. Звершиться воскресіння мертвих і утреться сльоза всяка з очей. Сьогодні ми зійшлися для того, щоб мати радість. Радість і розуміти, що повну радість Бог дає вже тут на землі через присутність Ісуса Христа у нашому житті. Отож, брати мої сестри, сьогодні ми маємо ветеранів, які розпочинали це служіння. На їхню долю, можливо, прийшлося нелегкі часи. І часи, які ми будемо свідкувати історії різного сюжету. Але сьогодні ми дивимося з вдячністю. І вдячні молодші, вдячні діти, якби не розпочали вигідні пронести той вогонь, не мали б ми сьогодні кому передати цю естафету. Бог благословив вас у певній мірі, і Бог благословляє нас. І для того, щоб Бог благословив сьогодні наші ювілеї, я хочу найперше смирити серце, закликати нас до молитви вдячності. Вдячності Господу за те, що є приємні часи, де ми можемо славити Господа сьогодні, мати цей ювілей. Смиренність наших сердець, схилимо по можливості коліна і будемо дякувати Господу. Амінь. Отець наш Небесний, ми перед Тобою схиляємося. Найперше ми дякуємо Тобі, бо Ти великий вчинив для нас в Христі Ісусі. Господи, бо Ти відкрив небо, бо Ти наповнив радістю наші серця, бо Твій псалом, Господи, звучить у наших серцях мелодія неба. Ми дякуємо Тобі, Господь, що певного часу
Ти поклав нашим братам добре бачення і добрі бажання і дав можливість здійснити їх, розпочати, Господь. Славити Тебе на духових інструментах. І ми бачимо Твої благословіння, ми бачимо Твою всесильну руку і дякуємо Тобі, Господи. Ми прохаємо Твого благословіння і маємо приємний час, коли нас ніхто не переслідує, коли, Господи, ми маємо можливість проповідувати про Твою милість і величати Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що поруч сьогоднішнім ювілеєм здійснюються інші заходи, де народ Твій працює для Твоєї слави. Здійснюйте, Господи, там перетарно світу вечно. Боже, благослови їх, благослови вчителів, благослови, Господь, дітей наших. Благослови, Господь, все, що заплановано, а що стосується сьогодні, Господи, і ми спланували. Ми бажаємо все, щоб воно було благословене Тобою, щоб це було приємне в очах Твоїх, щоб ми, Господи, надалі знайшли милість, щоб Тобовий оркестр ще зростав і духовно, і кількісно, і якісно. Господи, благослови керівників, благослови, Господи, всіх, хто задіяний, кожного, Господь, хто сприяє цьому. Ми славимо Тебе і віримо, що Ти вислухав молитву і дасиш відповідь згідно своєї волі. Будь величний та прославлений, вічний, триєдиний Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Великий ее народ, Твой Мессия, славный победитель,
всех людей к спасению зовет. Есть работы очень много, ножницов на небе очень мало. Все спешите, идите и напите, звать на Диву всех. Yeah.
Дорогі брати та сестри, мені також є чим і що не можу згадати. Я пам'ятаю, що я був досить маленьким також, я з 11 років також почав грати в духовному оркестрі. І ви знаєте, як я когось зараз буду називати не брат Вася, а дядя Вася, хай він мені пробачить. Він мене виховав майже, тому що ми разом жили, і мені якось так ближче балакати. Я пам'ятаю, ми одного разу їхали на похорон, а машини у нас було досить мало, не так, як зараз. Дівчаті була машина, Волга, ГАЗ-21. Ми туди добрались якось на похорон, але пам'ятаю, була пізня ніч, і ми вертатися додому, і нам нічим додому доїхати. І ви знаєте, скільки людей їхало назад з трупами? 12 душ в одній машині. Я пам'ятаю, що я в ногах лежав, Саша лежав в ногах, Льоня Ковись лежав в ногах. Нас їхало 12 душ. Дідвася, машини не діло Боже, не шкодував. І я пам'ятаю, при в'їзді до Луцька нас зупинив міліцейський патруль. А це був не той час, що зараз. І ви знаєте, дідвася відкрив дверку, а там повна машина, як інкубаторі людей. І він навіть не запитався документів і говорить, каже, водій, це твоя машина. Каже, дідвася, моя. Ну, якщо тобі її не шкода, мені тим більше. І нас відпустив. Але це були часи, ви знаєте, є що згадати. Ми були молодими, і нам хотілося славити Бога. Я пам'ятаю, перший раз я грав на весіллі в колі Третяка. В нього два дні було весілля в Ігрівці і в Озенщі. Мені так хотілося грати вже тоді, а тату не давав грати. Він сильно переживав, щоб я щось не спортив. Я помню, начистив трубу, поставив її біля входу, їхати в Ігрівку. І правда, трошки удержав за це, що хотів їхати грати. Зараз наші дітки, може, не хочуть, а я хотів. І з плачем я поїхав, як дитина, на це весілля. Але батько, знаєте, має також серце добре. У мене був дуже добрий тато. І на весіллі, дякуючи брату Саші, він мені дав свою трубу, і я там пограв. І бачу батько, що біля мене стоять люди, слухають на мене, і я не бачу. І ось день ждав, що мені трубу. Ось з цього часу я почав грати у духовому оркестрі. І ми зараз граємо такі чудові слова. Краще літа молодії, сили вночі весни, ми присвятіні Ісусу в дар нашій дорогі. Що може бути ще кращим, як для Ісуса служить тут у житті цілочасно серце йому присвятить.
радуюся і дякую своєму Господу за те, як я вже казав, що він ще раз нам дав можливість бути посеред моїх братів і сестер, які ще сьогодні славлять свого Спасителя. Слава Йому! Ми спочатку програли чи проспівали такий псалом, брати грали, а брат Регін повернувся до нас, співає, каже: «Браття, всі радійні, славний день настав!» І в цьому псалмі згадано і сестри. Сестри, торжествуйте, Бог нам радість дав. Ми колись були чужі, а тепер друзья. Близькими ми стали кров'ю Христа. І сьогодні, брати і сестри, дійсно, ця кров Ісуса Христа нас зрідмила і дала нам надію на те, що коли наше життя тут закінчиться, ми його маємо в вічності. Ми ж тільки що програли, проспівали таку нову пісню псалом, ми у берега земного, там за бурною рікою. І от уж ноги є святі і пішли в берега. Прийде час, брати і сестри, ми всі туди мусимо перейти. Коли роздивився, той не буде там. Але щасливі ми, що ми знаємо і маємо надію на зустріч з тим, хто нас спас. Спас наш Спаситель Ісус Христос. І сьогодні, брати і сестри, хотілося, можливо, в нашому зібранні є ще хоч одна дві душі, які не мають цієї радості. Не посили який добрий Господь, як Він любить нас. Ви можете робити це сьогодні. Голос Духа Святого ще кличе, каже: «Прийдіть, Христос, так. Прийдіть до мене всі ось такі, як віра. Я вам дам радість, я вам дам спасіння, і я вам дам надію на вічне життя». І я сказав, якщо є в нас такі душі, ви можете зробити цей крок до свого Спасителя. Чи зараз, чи пізніше, чи в який час це зібрання молитва, ви можете тоді прийти разом, брати разом з вами помолитися, подякувати йому за ту велику милість, ласку і любов велику. Ну, знаєте, так дивишся на музикантів, всі вони молоді, та ще сьогодні в такій гарній формі, знаєте, в українській, приємно дивитися. Був час, і ми були молоді. Я був молодий. Брати були молоді, я зараз дивлюся, багато музикантів сидять в сьогодні, а багато вже вічності, брати і сестри. Ось дивлюся, там крайній сестрі, там Коля Шибарський, брат Коля Мусійчук, брат Саша Родинець, Володя Пробій, Стасік, Павлік, Кирил, Віктор Семенович, Андан, ну можливо, ще когось не бачу, вибачте, але всі не колись грали, а сьогодні чому ми не граємо? Тому що ми не можемо. Ми вже старі. Біблія нам говорить, що днів від вашу 70 літ, а прибільшують крепості 80, із них лучша пора. Труд. І коли ми могли, ми трудилися, а сьогодні не можемо. Але хочу сказати вам, молоді братики, трудіться, славте Бога. Сьогодні є добрий час, дорідний час, щоб славити нашого Господа. Добре згадано, був час, коли такої нагоди не було. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в село Маркові, Читанівська Белка, така церква, приїхали брати і просять братя, прийдіть, з трупами пограйте, там сестричка померла. Ну як же вибиратися, не було так, знаєте, автобусів, маршрутних, таксі, вікових машин, так як сьогодні брати підійшли, брат Павлік, розібрив підробив на газоні, газ 51, от якось зробив машину, щоб він мог поїхати. Брат Павлік, ну як я так договорився, знаєте, правдами, неправдами, там дав пару рублів і взяв кучалок, щоб ми поїхали. Поїхали, тоді 30 градусів морозу були. Знаєте, труби замерзають, я думаю, що пам'ятаєте старші брати, як тоді їхали. Коли ми приїхали туди грати, труби позамерзали, хтось догадався, взяв спірт, знаєте. Кати подалували туди в трубі того спирту і грав. І так не раз було на концерті. Сьогодні є друга нагорода. Спитали ми, продали брата Ілью Хлебанського, і брати музиканти теж були, знаєте, приємно.
приємно слухати і дякуємо нашому Богові за те, що Він не лишає нас ще до своєї милості, а дає можливість благословити Господа на всіх інструментах. Брат Саша читав 150-й псалом і каже, що славте і на трубах. І там останній вірш каже, все, що дихає, хай славить Господа. І ми, брати і сестри, повинні славити, і я би сказав, ми об'язані славити нашого Спасителя Ісуса Христа тому, що Він звершив велику любов свою на Голгофі, приніс себе в жертву і дав нам відкуплення і дав нам надію на вічне життя. Ну, знаєте, говорити про апостолів багато, але часу немає. Я прочитаю теж один псалом, думаю, що він для нас всіх знайомий. Це псалом 100. Тут написано так. Псалом 100. Thank you.
Ми пам'ятаємо також, що Мартін Лютер 25 років став великим реформатором християнства. І, дорогі мої молоді, наша молодь, ви є щасливі, що ми є сьогодні в Домі Божому, і що ми в мірі можливості можемо служити нашому Господеві. І ми зараз знаємо чудовий псалом. Юність, ти прекрасна, цвіт життя чудовий, ти весняна квітка, молодечий квіт. Ой, чому ж так скоро п'яне лист чарівний, блискучий оази, в скронях семена? Чим би заплатить міг, щоб ти лишилась, завжди нероздільно до кінця цвісти? Скоро так проходять роки золоті, і ти безпощадно хочеш підійти. Не сумуй же, брате, є надія в Бозі, щастя юних років повороту жди. Не даремно руки ці були прикриті, щоб вернути юність життя назавжди. Oh,
військом. Ми їдемо. Але він сказав, брати, моліться, тому що вас в Бєльце не пустять. Будуть перекриті дороги, вас ніхто туди не пустить. Але що саме головне, ми знаємо, що нас туди не пустять, а ми їдемо. Їде перший дід Вася, то вас вверху там на багажнику причепля на тату. Зразу видно, що це їде духовий оркестр. І повністю це була ніч, під'їжджаємо ми під вивіску Бєльце, і стоїть пост гарі. Виходить майор, зупиняє нас. Що, каже музиканти, приїхали. Ми всі повиходили з машин, але я пропустив одну важливу істину. До під'їзду, до міста Бєльце, ми зупинились і всі ревно молились. І ви знаєте, коли ми всі з машин повиходили, підходить до нас оцей майор міліції і говорить до нас такі чудові слова. Я знаю, куди ви їдете, і я маю вас не пустити. Але в мене є до вас одне прохання. Мені залишилось служити рівно 6 місяців. Вигонять, то вигонять, але ви мусите зараз грати. Це чудо було Боже. Ми розчехлились, заграли глибше, глибше, зачехлили свої труби і спокійнісінько собі в'їхали в місто. Нас нам ніхто не чекав. Чекав тільки брат Саха. Ми свої труби поховали в літню кухню. Він сказав, що буде дуже багато міліції, які знають, що ми в місто не появилися. Нас ніхто не чекав. Ми переночували, побули на зібранні. І моргнув до Андрія Севастяновича брат Саха. Ми вийшли бігом в літню кухню, взяли свої труби. Yeah.